Я даже не понял, что он свистнул, потому что я выбегал, но я не видел, что там какой-то фол здесь. Я просто бежал к мячу, а потом уже свисток и... Ну, тяжело Милецкий сказать. Лежит, свисток. Ну, да, и тем более мяч уходил не, даже не, не в опасную зону, как бы он выходил от ворот тут во фланг. Тяжело сказать. Но тоже, зная Артема, как бы я уже вот разговорил, что когда он умеет красиво падать, и да, то есть, а судьи на это, ну, как бы ведутся. Играя с ним в команде, когда играешь, он это делает, это хорошо. Збірний. Против него это, да, неприятно. І, ну, от якби делать? Милевський забив, так? Да. І була би перемога. Як ти думаєш, ви би подавали, ваша команда, якісь би протести? Був що? Би, ну, это, у нас є теж там люди, які це рішають, і я не знаю, щоб вони рішали вже це. Как бы, ми ж, ігроки, не подаємо протест. Ти не маєш своєї позиції, було чи не було, ти не бачив. А от те, що ти зараз бачив у нас. Ну, так видно, що, звісно, його не було. Как, ну, для такого, щоб назначати пенальті в такому матчі, як би дербі все-таки. Ну, я думаю, маловато, що ні. Да? Для ну, пенальті? Мало для пенальті, мало, звісно. Ну, ну, я теж говорю, ми бачимо повтори, бачимо все. Коли це все накал, судді, на суддю ж це теж накал, на ігроков накал, на суддю теж це все йде накал. І давить теж на нього. Ну, що я що, що подумали, коли Мілевський не забив? Ну, що, значить, не було пенальті, все справедливо.